Йоанна. Євангеліє від Йоанна. 4. Дев'ятнадцятий вірш. Ми любимо. Чуєте? Ми любимо? Чому? Бо Він перший полюбив нас. Я згадую Сьогодні Ісусе про Твою любов. Я згадую про те. Господь, ви пам'ятаєте його? Хто читає Євангелію, хто перебуває в Євангелії, хто перебуває в Христі, я знаю, що ви його пам'ятаєте. Ви пам'ятаєте, як він прийшов у цей світ, як він через слово прийшов у цей світ. Як ця жінка Марія сказала до ангела, хай буде по Слову Твоєму. Ви вірите в Марію, але не знаєте, що вона сказала. Ви не знаєте, що вона потім скаже великі слова. Ідіть і робіть те, що він скаже. Робіть те, що він скаже. Ви кажете, що вірите, але не знаєте, що вона сказала. Як ви можете любити? Ви не вірите її слову? Ви не вірите в Марію. Ви не можете вірити, тому що ви не виконуєте слова, ви не виконуєте бажання її серця.